Напевно, 15 років поспіль, новий рік, новорічну ніч, ти зустрічала на сцені, завжди тебе одразу вітали з днем народження, тому що день народження в тебе 1 січня. Як буде цього року? Мрія така, нікуди не поспішати, не збиратися оцього всього, щоб суєти оцієї не було. Спокійно, у улюбленому, гарному, домашньому одязі. Приготувати все із малечою. Я хочу, щоб Дід Мороз прийшов не кудись, де ми його десь чекаємо, а додому. Просто розслабитися. Тому що мені не вдається це у новорічну ніч. Ну, я завжди кудись повертаюсь, де були друзі, а там вже або сплять, або вже все доїли. Ну, таке. Тому цього року чисто по-домашньому. А день народження, ну, я ще не знаю. Я очікую якогось сюрпризу, може. Подарунок ти отримуєш на новий рік і день народження. Народження один чи два? Давай зараз офіційно зробимо заяву. Любі мої друзі, значить так, у всіх людей на землі є Новий рік і день народження, і вони отримують два подарунки. Я з дитинства повинна вдовольнятися одним. Чому? Тому я закликаю вас пам'ятати, що в мене теж два свята. Чи встигла ти прикрасити будинок на вулиці Ялинку всередині, будинок зовні? Хотіла цього, знаєш, меджик, тому я дуже ретельно підбирала і іграшки, і ілюмінацію, і мені дуже приємно, коли тепле світло у квартирі, і я дуже люблю, коли ілюмінація залишається не тільки в новорічну ніч, а її можна залишити і потім, і весною її, просто в якийсь затишний вечір вмикати. Да. Тому так, сьогодні все є. На дверях у нас такі ялинкові прикраси, і гілочки, і бантик червоний, і у малеч теж. Там. Ой, ну там все гарно, приходь гості. Як писали листи Діду Морозу, Святому Миколаю. Наскільки довгі ці були списки? Малечі, до речі, сьогодні за сніданком, я кажу, давайте, будемо писати. Мені рожеву ручку, а мені зелену. Ну і почали. Доброго дня, Дід Мороз, я Катя, я Ваня. Ну і подарунки, так, і у морозилку поклали. Морозилку? Ну так, він же ж прилітає ночі. Так. Відкриває кожного дня морозилку, якщо нема листа, немає подарунків, тому морозилка, і він прилітає, забирає. І... А що не так? Ну, саме так.